У зимовий період туризм на Закарпатті є найбільш популярним. Помилуватись красою гір та підкорити вершини є багато охочих. На жаль, через порушення правил безпеки з початку року рятувальниками гірської пошукової рятувальної частини вже здійснено 55 виходів та виїздів у гори. Зокрема, було надано ще 26 громадянам медичну допомогу, які травмувались внаслідок катання на лижах або сноубордах чи з інших причин. На жаль, цього року вже є один летальний наслідок необережного катання у горах. Троє фрірайдерів заблукали на схилах гори Гимба, двох вдалося врятувати. Ми маємо один летальний наслідок – це турист з міста Києва, який, на жаль, загинув у горах. Сталося це на Різдво. Тоді до нас надійшло повідомлення від групи туристів, що вони займались фрірайдом на схилах Гимби, заблукали. Двоє з них змогли вийти на зв'язок з рятувальниками та вийти на то місце, де їх забрали в подальшому рятувальники. А один, на жаль, через те, що він втратив сили, втомився, залишився чекати на допомогу від рятувальників у гору. Його координату, там, де його залишили, було передано рятувальникам при зустрічі з тими двома сноубордистами, які все ж таки змогли здолати схили Гимби. Ну і в подальшому, на жаль, його було виявлено вже мертвим. Щоб ваше перебування у горах було безпечним, варто дотримуватись кількох правил. Якщо ви збираєтесь у туристичний похід, то насамперед потрібно зареєструватись у рятувальних підрозділах. Звернутись можна дуже просто, якщо ви зовсім не знаєте телефону, можна зателефонувати на 101, дівчата диспетчера зв'яжуть вас із гірськими рятувальниками або порадять, куди краще зателефонувати. Вже у подальшому професіонали ДСНС порадять, чи варто виходити цим туристичним маршрутом. Це все ж таки варто утриматися, адже там можуть знаходитися лавинні ділянки, де можуть сходити лавини. Саме рятувальники можуть вас проконсультувати на рахунок погоди у місцевості і допоможуть із порадами щодо необхідного спорядження у горах. Особливо уважними треба бути лижникам та сноубордистам, які хочуть підкорити нові вершини і катаються невідомими їм маршрутами. Ні в якому разі не підкорювати незнайомі схили, не займатися фрірайдами, адже у нас здебільшого туристи, які губились останнім часом, це саме туристи-фрірайдери, які підкорювали нескорені вершини, займались фрірайдом, ну і в умовах поганої видимості, яка на той день спостерігалась у Карпатах, наразили себе на небезпеку. Останнім часом люди переймаються за свою безпеку, тому і частіше реєструються. Якщо у 2012-2015 роках у нас реєструвалися десь до сотні туристичних груп, то наразі за січень ми вже маємо більш як 120 туристичних груп, які зареєструвались лише за початок 2019 року. Тобто громадяни стають більш свідомими, розуміють, що це робити не обов'язково, але потрібно. Ну і, звісно, реєстрація вона безкоштовна, вона від вас ніякої інформації додаткової персональних даних або якоїсь іншої, яка потрібна рятувальникам, вони не візьмуть. Тож, щоб уникнути неприємностей та надзвичайних ситуацій на відпочинку у горах, варто дотримуватись основних правил. Зареєструватись у рятувальному підрозділі і не кататись невідомими трасами. Це допоможе вам почуватись у безпеці і, найголовніше, завжди залишайтесь на зв'язку з друзями та родиною.